Системи віршування за роллю складів поділяються на кількісні та якісні. Кількісні системи віршування ем, так називаються через те, що в їх основу покладено творення ритму за кількістю часу, яку витрачатимуть на вимову ритмічних одиниць. Це антична система. і Фольклорне віршування. Якісні ж, системи віршування в основі мають е, рівномірне повторення складів. Серед них тонічна, силабічна та силабо-тонічна система. Слід зауважити, що ми найчастіше зустрічаємося в художній літературі, зокрема в поезії, із. Сила тонічною системою віршування. Різновиди стоп, які використовуються в силаботонічній системі. За ролью складів поділяються на двоскладові та трискладові. Якщо із двох стоп наголошується перший склад, такий віршовий розмір називається хорей. Якщо ж останній наголошений, другий, а перший ненаголошений це ямб, інколи зустрічається в текстах пірихій, це службова стопа з обома ненаголошеними складами. І спондей це службова стопа з двома наголошеними складами. Щодо трискладових, то зустрічається дактиль. Трискладова стопа з першим наголошеним складом. Амфібрахій. Трискладова стопа з наголошеним другим складом. Анапест. Трискладова стопа з наголошеним останнім складом. І зрідка можемо зустріти бакхій. Це службова стопа, з трьома ненаголошеними складами. Наприкінці рядка. інколи Може вживатися і неповна стопа. Так, у двоскладовий відсутній може бути один склад, а в трискладовій один чи два, наприклад. А ти, братуню, вже б не відзивався. Остання стопа усічена.